На Закарпатті розпочали дозрівати ківі. Тут вирощують особливий сорт, який здатний витримувати температуру до 20 градусів. Тобто ці рослини здатні комфортно рости в погодних умовах на території України. А ось аномальну спеку, яка чимало часу тримала з цього літа, фрукти перенесли важко. Адже одна із особливостей ківі – те, що це не посухостійка рослина. Проте щоденний догляд дав змогу ківі витримати жарку температуру та сухість. То не можна їх посадити десь на дачі і десь забути про догляд за ними. Це обов'язковий полив. Це літо було досить сухе в Закарпатті і спекотне. І, звичайно, що в такі періоди необхідно поливати рослину і досить добре поливати. Тобто не дати висохнути кореневій системі. Наразі фрукти вже набули притаманного для ківі вигляду і дозріватимуть ще близько місяця. Збираю ківі я в другій половині осені. Це також залежить від погодних умов. Якщо я бачу, що вже наближаються морози, звичайно, плоди знімаються до морозів. Не треба чекати заморозків, щоб зняти плоди. Ці фрукти дуже добре та зручно зберігаються. В звичайному земляному погрібі, в якому закарпатці звикли держати і картоплю, і яблука, так само можна зберігати ківі на протязі всієї зими. Серед переваг вирощування ківі на території України є відсутність хвороб та шкідників, через яких фрукти довелось би обробляти отрутохімікатами. Звичайно, що знижую якість корисні властивості врожаю, якщо він перед тим оброблений. Да? Ківі не потрібно оброблювати ніякими, жодними отрутохімікатами. Я не обробляв, десятиліттями вже займаюся ківі і не мав цьому потреби. Популяризувати екзотичний фрукт на території Закарпаття допомагає СММ-спеціаліст Сергій. Цією справою він займається кілька років. Вирощування ківі в Ужгороді вразило і його самого. Я раніше сам думав, що ківі вирощують тільки там, в Греції, в таких країнах. Ніколи подумати не міг, що в Ужгороді, в Закарпатській області будуть рости ківі, ще й плодоносити. Допомагає популяризувати цей сорт, тому що це є фішка Закарпаття. Я допомагаю, фоткаю, там, фотографую, знімаю відео для Ютубу із популяризацією цього сорту. Поласувати смачними та корисними фруктами можна буде зовсім скоро. На цій ділянці близько 30 кущів. Щорічний врожай – 1,5 тонни. Фрукти можна споживати всю зиму у свіжому вигляді. Вирощувати рослини зручно. Для них підійде така ж конструкція, як і для винограду.